Сьогодні у нас котлети з щучки. Була величенька щучка, я обідрала шкурку, вибрала кості, оставила м'якоть тільки, перемолола все на м'ясорубці, добавила сала, шматочок, десь на 2 мисочки м'яса меленого, пів миски сала і пів миски хлібця, і пів миски лука, звичайного репчатий лук. Все на м'ясорубці, спеції за смаком, все в муку. І гарно дуже крутяться, гарно тримають формочку. Сало тільки і хліб, і лук додаю, більше нічого, і спеції. Гарно жаряться і гарно перевертаються. Гарно. Можна під кришечкою пропарити, щоб дійшли. І дуже смачно.